У Нововолинську збудують 300 квартир для переселенців. 12 воїнам з 14-ї ОМБР посмертно присвоїли звання героїв. Над Лиманом офіційно підняли український прапор. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще 7 героїв на війні. Вранці 4 жовтня воїнів зустріли на рідній землі. 30 годин в дорозі і колону 200-х доставила волонтерка Тетяна Потоцька. На колінах та зі сльозами на очах воїнів зустріли у Луцьку. Детальніше розповість наша журналістка Катерина Возняк. Я їхала за одним хлопчиком. Мене попросили родичі, я поїхала за одним хлопчиком. Привезла 7. Це неможливо витримати, повірте. Просто неможливо. Холодний ранок. На околиці Луцька у селі Піддубці зібралось багато людей. Сюди, подолавши багато сотень кілометрів дороги, приїхав бус. На лобовому склі і на капоті – цифри, які вже давно стали уособленням горя. 200. Тіла молодих і відважних воїнів повернули на рідну землю. До обласного центру Волині привезли аж 7 героїв, що боронили батьківщину, стояли до останнього і загинули у бою. Артур Омельчук з міста Володимир, Олександр Мандзюк з Маневич, Юрій Павлік з Турійська, Іван Цюп'яшук з Шацька, Юрій Лукашук із Любомля, Сергій Ремінський з села Городок та Сергій Міщук – Сківерець. Ці відважні воїни нарешті повернулись додому. Тепер назавжди. Тим часом біля місцевого моргу на тіла близьких вже чекають їхні рідні. Почекайте, бо там приймають. Луцька героїв з передової везе волонтерка Тетяна Потоцька. Ця жінка з перших днів повномасштабного вторгнення взяла на себе місію – повертати додому полеглих захисників. Адже переконана, кожен, хто загинув за Україну, повинен бути гідно похований на рідній землі. 32 години без сну, потім декілька снів, декілька годин, можна сказати, передишки. І знов 30 годин в дорозі. Це саме, мабуть, таке, от, що найважче, тому що ти розумієш, кого ти везеш, і розумієш, заради чого вони загинули, заради кого вони загинули. А коли приїжджаєш в морг, і тут купа родичів, ви бачите, я стараюся звідси максимально швидко втікти, тому що я не можу з ними спілкуватися, повірте. Це дуже втомлює, це дуже виснажує. Які можна слова сказати родичам, для яких це найбільша втрата, просто найбільша втрата. Тут не слова, тут ні емоції, тут нічого не допомагає. Це все дуже страшно, справді. Це 7 чоловік, це 7, я не знаю, це наші сини, це наші, як кажуть, батьки, це наші брати, ну, це наші хлопці. Я їхала за одним хлопчиком. Мене попросили родичі, я поїхала за одним хлопчиком. Привезла 7. Це неможливо витримати, повірте. Просто неможливо. Молоді хлопчики. Двоє з них загинули буквально один день назад. Знаєте, я не знаю, знову ж таки, як підібрати слова, але, мабуть, в певній мірі я десь якось... Можливо, рада тим, що все-таки я його привезла. Тому що коли в один прекрасний день я почула таку фразу, що хай лежать, хай гниють, пізно рано ми їх повивозимо,
Тобто це для мене було дуже-дуже великим ударом. І на сьогоднішній день я, наприклад, все-таки маю таке, ну, я не знаю, це не можна називати позитивом, але все ж таки, всі хлопці загинули 2, то й 3 дні назад. Вони вже вдома. Мати не плаче місяцями, мати не плаче тижнями. Як би там не було, але вже сьогодні сини вдома. Ми їх забирали з різних моргів, забирали із Дніпра, забирали в Дніпрі в 2 місцях і в Чугуєві забирали. Я не знаю, що вам сказати на рахунок мотивації. Це, мабуть, щось таке невідоме, яке не підлягає взагалі ніякій логіці. Яка може бути мотивація? Да ніякої. Ви знаєте, я ж не просто ввожу звідти загиблих наших воїнів. Я їжджу на передову, причому справді на передову. Не десь там за якимось углом, а туди, де, ну, де найближче, можна так сказати. Так? І коли ти дійсно бачиш ці очі, коли ти зустрічаєшся з хлопцями, коли ти відчуваєш на собі ці обійми, коли вони тебе чекають, ти розумієте, ти їдеш, вони тебе просто чекають. А вони махають руками, вони десь там, вибачте, за кущів, десь там виглядають. Оце, мабуть, найбільше, тому що вони чекають домашнього тепла. І тут такий, можна сказати, дисонанс. Або позитив на максимум, тому що ти спілкуєшся, знову ж таки, зі своїми, з рідними, з близькими. А ще саме найцікавіше, коли десь зупиняєшся і чуєш дійсно справді нашу волинську мову, знаєте, наш говір, то ми там обіймаємося, так як того не знає, так як, ну, найбільша родина, можна сказати, розумієте? І тут виходить так, 2 дні цієї радості, цього такого захоплення, цієї такої ейфорії, а потім 2 дні... цих сліз. Кожного разу з кожною поїздкою є щось таке найважче. От в тій поїздці щось одне найважче, в другій поїздці щось друге найважче. Ну, просто можу сказати декілька таких ситуацій, так? Ну, все рівно, як би там не було, 30 годин без сну, ну, я зупиняюсь. Не скажу, сьогодні я зупинилася буквально після Житомира. Після Житомира я зупинилась, 1.5 години я в машині кимарила. Ну, це ж не сон, розумієте, це просто кимарила. І одного разу було таке, що я проснулася від того, ну, цей сон, можна сказати, перебився тим, що десь дзвонив телефон. Я не могла зрозуміти, де дзвонить цей телефон. Як виявилось, просто з речей загиблого не забрали телефон. І він дзвонив у мене ззаді. Повірте, цей дзвінок, мені сон пройшов, ну, не то, що в секунді, це долі секунди. Все закінчилось, я поїхала далі. Були такі моменти, родичі приїжджали туди. Це теж дуже складно. Я стараюсь ніколи родичів не брати. Неможливо їхати з ними цілу дорогу. Я розумію, що це їхній біль. Я чудово розумію, але в першу чергу я їду за кермом. І я їду дуже довго і дуже далеко. Коли з боку ще людина, яка втратила все, дуже складно. Сьогодні, правда, ну, я не стараюсь їх не брати, але я й не можу відмовити. Сьогодні зі мною приїхав брат загиблого. Він просто приїхав у морг, стояв, чекав, поки я приїду. Ну, як ти йому скажеш, що ти їдь автобусом, та, чи там машиною, чи чим-небудь? Він їхав зі мною. Ну. І... Він з фронту. Цей брат з фронту, він каже, що він вчора спілкувався, тільки спілкувався зі своїм братом, а так якби, ну, сьогодні взнав, що він загинув, і він зразу приїхав в морг. Він приїхав в морг прямо до машини, підійшов і каже, візьміть. Ну, без варіантів. І так з кожної поїздки. З кожної поїздки є щось таке, яке тебе просто вивертає зсередини. Я, наприклад, це дуже складно переношу, хоч і я роблю це, але я дуже складно переношу. Я повезу далі, я повезу на Шацьк, я повезу на Любомель, я повезу на Володимир. Тільки поїду зараз 2-3 годинки посплю, поки у морзі хлопців приведуть належним чином в порядок, бо я поїду далі.
У Коволі поліцейські викрили чоловіка у незаконному заволодінні автомобілем. Як повідомили у поліції Волині, 28 вересня 40-річний ковальчанин з території гаражного кооперативу викрав автомобіль «Сеат», який належав 26-річному жителю району. Викрадача знайшли, а машину вилучили та незабаром повернуть власнику. Злочинцю загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. У Нововолинську збудують багатоквартирний комплекс для переселенців. Як пише видання «Бух», 4 жовтня на позачерговій сесії депутати Нововолинська проголосували за рішення про розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Зокрема, планується збудувати 300 квартир. Програма буде реалізовуватися за кошти держбюджету. Нове житло переселенцям надаватимуть тимчасово, доки на їхній території не відновлять будинки. А після цього квартири даватимуть, зокрема, військовим та їхнім родинам. У Луцьку патрульні схопили 4 п'яних водіїв. Як повідомили у патрульній поліції Волині, минулої ночі на проспекті Соборності під час дії комендантської години поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген» для перевірки документів. Керманич проігнорував копів та поїхав далі, тому автівку заблокували. Сам водій відмовився надавати документи, при цьому був під мухою. Крім того, лаявся на поліцейського та почав шарпати одяг. Тому його затримали. Ще одного нетверезого керманича інспектори виявили на вулиці Домний Гордіюк. Він на автомобілі ВАЗ рухався, не пристебнувшись пасок безпеки. У його крові тест показав рівень алкоголю 0,52 проміли. На тій же самій вулиці також спіймали водія, але уже під впливом наркотиків. 12 військовослужбовцям 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого за період повномасштабного вторгнення надали звання Героя України посмертно. Як розповів в інтерв'ю «Армія Інформ», командир бригади полковник Олександр Ухріменко, найбільшу кількість героїв України має саме Волинська бригада, і 12 воїнів удостоїли цього звання. 4 жовтня над деокупованим містом Лиман Донецької області офіційно підняли український прапор. Як повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський передав від військових до Донецької обласної військової адміністрації повноваження з налагодження подальшого життя у звільнених населених пунктах. Голова ОВА зазначив, що окупанти залишають по собі руїни, але знищені міста відбудують. Наразі у Лимані починають з налагодження логістики, завезення гуманітарної допомоги, видачі пенсій. За майже 2 тижні після оголошення часткової мобілізації Росію покинули близько 700 тисяч людей. Як пише Forbes, посилання на власні джерела, з початку мобілізації з Росії виїхало майже 1 мільйон людей. Друге джерело в адміністрації президента РФ повідомляє, що країну покинули від 600 до 700 тисяч росіян. Співрозмовник видання підкреслив, що поки не зрозуміло, який відсоток людей виїхав з країни з туристичною метою. Раніше ЗМІ наводили цифру 194 тисячі росіян, які виїхали за тиждень після оголошення про мобілізацію до Грузії, Казахстану та Фінляндії. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони, в якому констатовано неможливість вести переговори з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і необхідність посилення обороноздатності України. Члени РНБО затвердили це рішення ще у п'ятницю, 3 вересня, коли Путін оголосив про анексію українських територій. ЗСУ продовжують звільняти українську землю від окупантів. Так, 4 жовтня у соцмережах з'явилася низка відео з нових звільнених населених пунктів у Херсонській області. Захисники повідомляють про деокупацію Давидового Броду, Старосілля, Архангельського, Великої Олександрівки. Голова Офісу президента Андрій Єрмак уже натякнув на ймовірне звільнення 5 населених пунктів. Північна Корея підтримала проголошену Росією анексію 4 областей України. Таку заяву зробило 4 жовтня Міністерство закордонних справ КНДР. Там вважають, що псевдореферендуми нібито були проведені законно і відповідно до статуту ООН. Але Сполучені Штати дотримуються бандитських подвійних стандартів після того, як вторглися до інших країн, щоб зберегти свої власні переваги. Збройні сили України ліквідували уже 60 800 окупантів. Станом на 4 жовтня українські військові також знищили 2424 танки, 1407 артилерійських систем, 5018 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців
у воєнний час. У Луцьку неподалік північного ринку сталося вбивство. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили читачі. Інцидент стався 4 жовтня близько 17-ї години. Інформацію про вбивство підтвердила речниця головного управління Нацполіції у Волинській області Ольга Бузулук. За її словами, в загиблого 50-річного чоловіка була колота рана на шиї. Більше деталей – згодом. Щедрості рашистам не позичати. На Сахаліні сім'ям мобілізованих на забій росіян обіцяють рибу. По 5 кілограмів за людину як підтримка від держави. Якби епічно це не звучало, однак це правда. Про це на брифінгу заявив керівник регіонального виконкому «Єдиної Росії» Михайло Шувалов. Рашист повідомив, що на Сахалінську область виділили майже 9 тонн свіжомороженої риби. За одного чоловіка, який стане гарматним м'ясом і загине в Україні, сім'ям виділять аж по 5 кілограмів. Наголошують, що це один із заходів підтримки сімей мобілізованих, але не єдиний. Нагадаємо, у Туві на Росії сім'я мобілізованих роздавали баранів. Екс-керівнику Радошинського піщаного кар'єру та п'ятьом його спільникам повідомили про підозру у вчиненні організованою групою привласнення і розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підроблення офіційних документів. Як повідомили у прокуратурі, члени групи налагодили схему відпуску із належного Укрзалізниці кар'єру у Ковальському районі Волинської області Піску за підробленими видатковими накладними, поза бухгалтерським обліком. У такий спосіб упродовж січня-вересня 2021 року керівник, четверо його підлеглих та 30-річний львів'янин, який відповідав за пошук клієнтів, вкрали із кар'єру аж 116 вантажівок із піском, загальною масою понад 3400 тонн. Нині триває досудове розслідування. Ілон Маск зламався. У своєму твіттері глава Тесла запропонував фоловерам опитування, в якому виклав свою позицію щодо вирішення питання приналежності анексованого Росією українського Криму, а саме, щоб в анексованих регіонах під наглядом ООН провели повторні вибори. Він написав, що Крим формально входить до складу Росії, як це було з 1783 року, і що водопостачання Криму забезпечено. На цьому заяви не припинилися, і чоловік пішов далі та виклав нове опитування, яке стосується не лише Криму, але й Донбасу. Такі заяви неабияк здивували усіх, і на фоні цього акції його компанії Tesla впали більше, ніж на 10%. Разом із тим, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк запропонував інше рішення. Зокрема, Україна звільняє свої території, включно з анексованим Кримом. Росія проходить демілітаризацію та обов'язкову денуклеаризацію та більше не може загрожувати іншим. Воєнні злочинці піддаються міжнародному трибуналу. У Росії вже почали радо вітати такі заяви Ілона. Працівниками поліції Харківської області населеному пункту Піски Рядківські було встановлено ще одну катівню.
таких умовах утримувались громадяни даного села військовими Російської Федерації. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли і проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі так називаємо розтяжки. Держали в камері. А били это сама дома ногами. Багато назбиралися робіт, а я жила в Ківерцях. Якось у мене і в краєзнавчому музеї була виставка. Ну там їх там зовсім небагато було. Потім в Ківерцях була виставка. А потім просто в мене так вийшло, що я мала будуватися отак якось. Завжди в своєму будинку виділю одну кімнату чи дві, да, для музею. Отак. То ви тут придбали, так? Якби чи будували? Я побудувала і вже я знала, що в мене буде тут музей. То як же виділила собі територію? Галина Міндер – жителька села Звірів Підгацівської громади. Вона мисткиня, колекціонерка старовини і здавна захоплюється автентичними речами. Впродовж років у неї назбиралася чимала колекція. Тому вона вирішила збудувати будинок і у ньому створила музей декоративного мистецтва. Я так потрошечки збираю, там своє, там от люблю український куточок, воно зібрала вже. Часто до вас заїжджають от просто ті люди, які їдуть по дорозі і бачать, що музей? Особливо ми заїжджають ті, кому це подобається. От такі, може, самі художники, там якісь творчі люди. До її оселі може завітати будь-хто. Зовні будинок розмальований традиційними українськими орнаментами, а всередині є усе – від ляльок-мотанок до старовинного одягу та книг. На даху жінка зберігає найцінніше. Ось, наприклад, нещодавно знайомі передали їй молитовники 19 століття із церкви на Рівненщині. Ці книги мені вже привезли з Рівненщини. Тут ще книги початку 19 століття. Ну, дуже цікаві, бачите? Так, тут десь моїй ще родині є. Церковні книги. Оце, як вони називаються, мінія. Це обично, як, ну, в церкві, може, ні, а по монастирях це на книжка отака велика на один місяць. І вони читали за місяць, мали прочитати оці такі книги. Кожен день молилися і читали от. Ага, псалми різні все. Да. Ну, і це з якого року чи немає там, да? Тут треба дивитися. Там, бо раніше ж там не цифри, а були, а букви місто цифр. Мисткиня каже, музей функціонує уже 2 роки, і за цей час у її оселі побувало чимало людей. Та і її садибу, яка розташована по трасі за 10 кілометрів від обласного центру, нескладно помітити. Також у жінки можна придбати і музичні інструменти, наприклад, дощовицю. Продає вона і квіти із власного саду. Кошти з їх продажу волинянка передає на потреби Збройних сил України. Мешканці села Кульчин Луцької громади нарікають на місцевого перевізника, який, за їх словами, встановив найвищий тариф на перевезення. При цьому відстань маршруту не більша, ніж інших перевізників. На сесії Луцької міської ради представниця ініціативної групи виступила перед депутатами. Сьогодні проїзд з Клепачева до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка. Тобто, щоб доїхати до Променя з села Клепачів, дитина має заплатити 25 гривень. Багато мешканців наших сіл працюють в місті, а наші діти відвідують міські заклади позашкільної освіти. І така вартість проїзду, ну, уявіть собі, якщо в сім'ї 4-5 дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це
ну, космічна ціна. За словами людей, ситуація із графіком руху не краща. У суботу і неділю у перевізника взагалі вихідний, і доїхати людям до міста – теж ще завдання. Недостатньо ранкових рейсів, а увечері час добиратися до сіл маршруткою неможливо, оскільки їх немає. Більш того, в суботу та неділю одна з маршруток, ну це маємо на увазі Кульчинська, не працює, тому що в них вихідний. Але ми ж то люди, ну, ми працюємо, в нас немає вихідних. Хто працює в лікарні, хто працює в магазинах, в нас немає вихідних. І ми маємо чимось добиратися до цих, ну, до роботи своєї. Вислухавши проблему людей, мер міста Ігор Поліщук повідомив, що Луцька мерія уже тривалий час працює над цим питанням. Не тільки у напрямку села Кульчин, але й інших населених пунктів громади. Бачив, і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд, у нас ще є Боголюби. От у нас були Рокині, з Рокинями ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться, ми сьогодні шукаємо шляхи, методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас їздить. Поки питання з даним маршрутом не вирішиться, люди будуть змушені користуватися послугами цього перевізника. На Волині правоохоронці розслідують 17 кримінальних проваджень стосовно сепаратистів та колаборантів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали запит у територіальне управління ДБР у місті Львові, де нам повідомили цифри та статті, за якими підозрюють зрадників, починаючи із повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого. За період з 24.02.2022 по час надання цієї відповіді за фактами вчинення кримінальних правопорушень вказаної категорії слідчими територіального управління ДБР у місті Львові розслідувалось 17 кримінальних проваджень, з яких одне кримінальне провадження, стаття 109 Кримінального кодексу України, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Одне кримінальне провадження, стаття 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 11 кримінальних проваджень, стаття 111 Кримінального кодексу України, державна зрада. 4 кримінальних провадження, колабораційна діяльність. За результатами досудового розслідування, слідчими територіального управління ДБР у місті Львові повідомлено про підозру 6 особам у 6 кримінальних провадженнях. Також слідчими територіального управління ДБР у місті Львові складено та направлено до суду 4 обвинувальні акти. Станом на час надання цієї відповіді вироки за такими справами не прийняті. Такі дані нам надали ще в середині вересня, однак ця цифра неабияк дивує. Майже 20 кримінальних справ проти людей, які можуть працювати на ворога тільки на Волині. Остаточні рішення у цих справах визначить суд. Можемо уявити, яка кількість ворожих агентів по всій країні. Нині правоохоронці активно та пильно працюють, аби знайти та покарати усіх, хто завдає шкоди Україні та працює на країну-агресора. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.